Очільник краю Анатолій Полосков повідомив, що завдання президента України щодо будівництва нових приймальних відділень в області в межах ініціативи глави держави «Велике будівництво» виконано. Загалом, завдяки програмі, в області модернізовано, побудовано та реконструйовано у визначені терміни 8 приймальних відділень. Йдеться про відділення екстреної невідкладної медичної допомоги в Тячеві, Хусті, Ужгороді, Берегові, Виноградові, Воловці, Рахові та Мукачеві. Голова облдержадміністрації наголосив, що за цим показником Закарпаття – одна з кращих в Україні.